Вітаю ведучих церемонії і колег з ньюзруму ТСН на 1+1. Марічко, ти з корабля буквально на бал. Зранку ще пробігла півмарафону, пробігла 21 кілометр. Як почуваєшся зараз, власне, після пробігу на сцену? Ти знаєш, от я тільки вперше про це зараз згадала, коли ти мені це нагадала, тому що коли я вийшла на сцену, я абсолютно це забула. Мені ще й було важко сюди йти, тому що проїхати не можна було. Я пробігши на півмарафон, прийшовши пішки додому, потім ще пішки півміста йшла сюди на церемонію. Так, було непросто, але я настільки її люблю. Я настільки її люблю і поважаю вчителів і всіх, хто займається вчителюванням, тому що моя мама вже понад 40 років сама викладає в університеті. Я знаю, який це важкий труд. Тому я на сцені нічого не відчувала, крім радості і гордості, що я встаю перед найкращими вчителями країни. В тебе, Марічка, троє дітей, ви виховуєте одну доньку. Чи обмінюєтеся досвідом? Ну, тому що на роботі колеги взагалі обмінюються досвідом, які гуртки, садки, школи відправляти дітей, як виховувати дітей. Я частіше, оскільки в силу своєї професії, основної я журналіст, я частіше розпитую і настільки Марічку, скільки її чоловіка Єгора в кулуарах парламенту. У Єгора і у Марічки набагато більше досвіду, і тому я частіше прислухаюся. Яких порад дає Єгор і Марічка? Ну, дивіться, от у них є Михайло, Міша, який футболіст, який захоплюється футболом. Я бачив, як ця дитина грає, причому перемагає дорослих чоловіків, дорослих конкурентів, дорослих суперників. Точно можна запозичити і у Марічки, і у Єгора. І те, що я запозичаю, це увага до схильності своїх дітей. Цього літа ви з Єгором перепливли Босфор. Є спеціальні всесвітні змагання, де збираються плавці з усього світу, аби здолати цю дистанцію. Ви з Єгором цю дистанцію здолали. Як воно? Була одна людина з України, яка сідала на корабелі. Ми запитали, як воно, тому що він робив це вдруге. І він нам сказав, що це для нього було найсильніше відчуття після народження своїх дітей. На пологах він був присутній, який він пережив в житті. Я так на нього подивилася, як людина, яка тричі це пережила. Але коли сама я це пережила, коли був ризик для мене не допусти, не фінішувати, коли мені так важко давалися ці останні 50 метрів, і я це зробила, а Єгор 40 хвилин думав, що я потонула, бо я пливла поруч і на фініші не з'явилася. Тому це було для нас надзвичайний такий досвід, так, і я думаю, що найбільша подія, яка в нашому особистому житті сталася от якраз в цьому році.